Всім привіт! Попереджаю відразу! Ця дівчина буде далі у відео, тому додивіться до кінця. Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную вам переглянути мій жартівливий огляд телефонів iPhone. І так, поїхали! Ну, як ви знаєте, найголовніша функція телефонів це дзвонити. А цей телефон це вміє. Та дам! Не просто дзвінки, а ще й з підтримкою відео. Спілкуєтеся по телефону та ще й бачите свого співрозмовника. Є також варіант. Не хочете спілкуватися голосом, напишіть повідомлення можете навіть власній дівчині або дружині, яка знаходиться біля вас у вашій кімнаті. Або, наприклад, сховайтеся під ковдрою від чоловіка і пишіть повідомлення кому завгодно. Та-дам! В цьому телефоні також є. Старий добрий калькулятор. А куди ж без нього? Цей телефон підійде як більш старшим людям, так і дітям. Але дуже вас прошу, якщо у вас декілька дітей, не купуйте їм один телефон на всіх. А ще важливо, є ще одне правило. Спочатку купуй телефон собі, потім дружині, а потім уже дітям. До речі, купи телефон дружині і зроби їй подарунок. Заодно зможеш записати процес на відео, це пам'ятне все життя. І як ви зрозуміли, тут є камера. Так, на камеру ти можеш знімати відео, навіть перебуваючи на концерті. Не хочеш відео, тоді знімай фото. Фоткати можна все підряд, домашніх улюбленців, їжу, навіть витвори мистецтва. Це дуже просто. Або сфотографуй себе з подругою, селфі на двох. Хочеш все та й відразу. Є один спосіб. Залазь у ванну, розслабся, бери телефон. І погнали писати смски, фоткатись і знімати селфі відео. Дівчата це вміють. Тут я витримаю паузу, додивимося це відео з дівчиною до кінця і продовжимо розмову. Відео краще відправити своєму хлопцю, але для початку можна і подругам. Фотох можна знімати багато, пам'яті в телефоні вистачить. Далі, якщо вам треба сходити в магазин, то в телефоні є все для цього. Карти допоможуть прикласти маршрут і навіть оплатити покупки ви зможете за допомогою телефона. Забруднився телефон, протріть вологою серветкою. Це просто. Треба вже закінчувати наш огляд. На останок. Соціальні мережі в телефоні також є. А музика тут просто космос. Як і якість звуку. Вас буде чути завжди. Нижче в описі до цього відео ви знайдете посилання, по яким ви можете перейти і почитати повні характеристики телефону. Якщо хочете, купіть iPhone за посиланням нижче.